Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. На кілька місяців може затягнутися ремонт муру старої фортеці у місті Нацмотричем. Як повідомив директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба, зараз фахівці усувають наслідки обвалу. Затим буде виготовлена документація на відновлювально-реставраційні роботи. І лише потім розпочнуться самі роботи. На місці також працює комісія, яка має встановити причини обвалу. Нагадаю, частина стіни північного бастіону старої фортеці обвалилася позавчора. Скільки коштуватиме її відновлення, стане відомо після повного обстеження ділянки. 20 малозабезпечених та багатодітних родин Хмельницького отримують набори побутової хімії від благодійного фонду «Карітас». Пакунки почали роздавати напередодні Всесвітнього дня спонтанного вияву доброти. Частину подарунків розвезли у домівки, де мешкають ці родини. Решту благодійники мають вручити хмельничанам, які навідають фонд. Надія Драганчук далі. Наталії Лівадар 27 років. З двома синами жінка мешкає у кімнаті гуртожитку в мікрорайоні Ракове на 15 квадратах – і кухня, і спальня, і ігрова. Наталія розповідає, кілька років тому з чоловіком жили у селі Новагута Новоушицького району. Та, каже, довелося розійтися, бо чоловік знущався зі своїх дітей. Чоловік мене проживає 5 років, він не помагає. Він був судимий за дітей, пік дітям років. У мене дитина боліла епілепсія. Семирічний Андрій та восьмирічний Віталій зараз навчаються у Хмельницькій спеціалізованій школі-інтернат. Діти мають дефекти мови. Наталія знайшла роботу в рибному цеху. Працює 4 години на тиждень. Дохід сім'ї мізерний, каже жінка. Допомагає лівадарам бабуся Ольга Бандуляк. Та каже, навіть спільними зусиллями налагодити життя важко. Нам треба ліжко двох'ярусне, не знаю, може би десь через інтернет, щоб десь купити його. А так, ну, діти хворіють, тому що вони навчаються в школі, інтернаті, в них вада мови, не можуть вони говорити. Ну, і навчання дається важко, а так навіть не знаю, що далі. Наталі би знайти якусь роботу хорошу. Допомагати Наталі з дітьми взялися представники благодійного фонду «Карітас». Вже неодноразово приносили продукти та речі. Тепер же подарували побутову хімію. Хто це знає, що це є? Порошок. Порошок, да. І це ще один порошок. А що ми любимо цього? Що це Пас. Є? Паста. А що в неї треба робити? Зуби чистити. Зуби чистити. Ну і дезодоранти. На кожен такий пакунок фонд витратив майже 500 гривень. Подарунки отримують ще 19 сімей, якими опікується «Карітас». Це сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, це кризові сім'ї, це багатодітні, малозабезпечені сім'ї. Сім'ї, які перебувають на межі виживання, тому що їм дуже важко знайти ті гроші, щоб купити навіть найнеобхідніші речі. Надія Драганчук, Віктор Кривий, новини, Поділля Центр. Луганський майдан «Сторінки спротиву» – це документальна виставка світлин, яку представили у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. До експозиції увійшли 50 фотографій з архіву учасника подій Олександра Волчанського. Його знімки стали неупередженим доказом активної позиції луганчан, котру назавжди занесено до архіву Революції Гідності. Зауважила під час заходу член правління Національної спілки фотохудожників України Інна Єрмакова. Подробиці – далі в сюжеті. Для Олександра Волчанського знаковим днем зі всього Луганського майдану стало вшанування 200-ліття дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тоді у Луганську було два мітинги, котрі протистояли один одному. В определенний момент по команді весь проросійський мітинг і бойова його частина, група бойовиків, пішла на розгон нашого мітингу, на якому багато було дітей, багато жінок. Був переломний момент, після якого я став задумуватися про те, щоб когда-то покинути этот город. Ідея створення виставки у Олександра Волчанського виникла з моменту його переїзду з Луганська. Він каже, весь архів фото, який він зробив протягом року на Луганському майдані, зберіг. Але можливість показати їх глядачам з'явилась нещодавно. Із 7 тисяч фото він відібрав 50 і створив експозицію. Фактично, це тут хроніка Луганського Євромайдану, починаючи з першого дня, з першої акції, з моєго першого посещення Євромайдану, це 24 ноября 2013 року, і закінчуючи останньою акцією громадського сектора Луганського Євромайдану, це 28 апреля 2014 року. Знімки автора, каже представниця Національної спілки фотохудожників України Інна Єрмакова, стали неупередженим доказом активної позиції луганчан, котру назавжди занесено до архіву Революції Гідності.
Дуже важливо було показати, що люди там не мовчали, тому що є в суспільстві певний закид, що люди винні в тому, що відбулося на сході України, і що начебто там не було України. То було дуже принципово важливим показати, що Луганськ – це Україна, і луганчани боролися за свою Україну. Учасник революційних подій Костянтин Прилепський зауважив, ці події стали невід'ємною частиною історії нашої країни. Ними потрібно цікавитись і їх необхідно пам'ятати. На самом деле, наверное, в основных эпизодах у каждого какой-то свой собственный майдан был. У каждого была какая-то своя переломная часть, после которой кто-то начинал приходить туда. У каждого был какой-то свой момент, в котором надо было принимать решение. То есть там испугаться и уйти куда-то или остаться, отстаивать права свои, права своих детей, права на будущее. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Друга світова війна у мініатюрі з такою назвою у Музеї історії міста Хмельницького відкриється виставка хмельничанина Геннадія Сови. Автора з дитинства цікавила військова історія, тож у своїй експозиції він реконструював моделі техніки тих часів, відтворив воєнні сюжети, а також представляє діарами мирного життя. Усі роботи виконані в пропорції 1 до 35. Тут збережені всі деталі до оригіналу у масштабі 1 до 35. Деякі він збирає самостійно, а деякі він розфарбовує і надає їм таку автентичного вигляду. Тобто спочатку він просто почав займатися з цими моделями, а потім зрозумів, що треба було б цікавіше, якщо вони будуть вміщені десь в якийсь сюжет. Зокрема, тут можна знайти і діарами, котрі присвячені і мирному життю, ну, припустимо, навіть нашого Проскурова в часи окупації. Практичні заняття з йоги розпочалися на базі Центру соціальної допомоги, що діє при благодійному фонді «Хеседбешт». Тренування проводить волонтерка Ольга Бацуровська. Вона переконує, йога вчить людину бути щасливою. А ще відкриває шлях до фізичного і духовного вдосконалення. На одному із занять побувала моя колега Ольга Нісміянова. Галина Скрипник до виходу на пенсію працювала журналісткою. Коли полишила роботу, каже жінка, відчула себе розгубленою. Допоки не потрапила на заняття йоги, тепер пані Галина запевняє, йога здатна не лише тримати тіло у формі, але й очищувати свідомість від негативу. Знаєте, життя на пенсії, воно дуже складне і дуже багато негативу є. От, включаєш телевізор, ну це просто страхи. Я відчула, що цей негатив десь витіснюється потрохи, і на місце йому приходить позитив. Це дуже важливо і дуже нормально. Проводить заняття волонтерка Ольга Бацуровська. Йогою почала займатися 2 роки тому. Розповідає, ця практика дає можливість постійно вдосконалюватися і щоразу виходити на новий рівень і в духовному, і у фізичному житті. Ще більше поважаєш себе, ти поважаєш своїх однодумців, тих, хто тебе оточує, ти якось дивишся на світ більш відкрито, і ти розумієш, що світ теж відкривається тобі назустріч все більше і більше. А ще жінка переконує, йога вчить людину бути щасливою, балансуючи між духовним та фізичним. Вчить тому, що ми, хоча ми душа, духовна така іскра, але вона ж існує в цьому тілі, і за тілом треба догляд для того, щоб вести повноцінне життя. Ідея створити клуб поціновувачів йоги у Хеседбешті виникла кілька років тому, розповідає менеджер з інформації В'ячеслав Нагнибіда. Цього року заняття розпочали. Зараз цей клуб складається із таких 2 груп учасників, тобто в денний час, от якраз зранку це займаються переважно люди літнього віку, які вже знаходяться на пенсії, люди, які знаходяться, працюють на роботах, тобто в них вже інший графік, вони приходять після 18-ї години. Ольга Нісміянова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.